Свої таланти показали учасниці з Красного Луча, Петровського та Антрациту. Дівчата розповіли про особливості рис характеру, свої здібності, захистили проекти «Моя Україна демократична і вільна. Я з нею пов'язую долю свою». Взяли участь у бліц-турнірі «Люби і знай свій рідний край». Показали знання рідної мови, вміння римувати та перекладати з російської на українську. Та організували пісенно-танцювальний фейерверк. Україно, ти маєш таланти. Я ще піратор, віртуоз. Меня ни в холод, ни в мороз не оторвешь от ноутбука, ведь без него такая скука. Жива, разумна, экстремальна, наша девчина. Будем знакомы, я Валентина. Весна! Пришла моя весна, я зараз переживаю найкраще в своем житті 17 років. Я зійду коском на землі, що так пахне полину. Я донька рідної землі, я українка, викопована і випестована матусиною піснею, бабусиною казкою. Понад усе люблю лагідну і щиру нашу мову, отчий дом, де я виростала, рідну мою Україну. За допомогою конкурсу організатори виявляють та підтримують обдаровану молодь. Планують виховати у неї національну свідомість, шанобливе ставлення до культури та традицій. Журі оцінювало учасниць за кількома критеріями – змістовність виступів, національний краєзнавчий аспект, артистичність та дотримання часу. За результатами конкурсу перше місце зайняла Валентина Півуєва з Краснолуцького вищого професійного училища номер 64. Друге місце розділили учениці Краснолуцького професійно-будівельного ліцею та Краснолуцького центру професійно-технічної освіти. На третьому місці – представниця Петровського ліцею, на четвертому – Антрацитівського ПТУ номер 70. Олена Тарасенко та Віталій Чербаков. Новини Телекомпанія «Луч».